Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Яно, дякую. Продовжуємо марафон. І з новинної студії для вас працюють журналісти «Фактів» СІТІВІ та «Вікон СТБ». Вітаю вас. І далі про головне на цю мить. Троє жінок загинули внаслідок вечірнього артилерійського обстрілу Херсона. Російські війська спрямували свій вогонь на житловий квартал. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, усі загиблі в момент удару були на вулиці. Поблизу місця трагедії врятували двох дітей. Їх оглянули медики. Зараз із ними працює психолог. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством. Двоє людей загинуло, ще шестеро поранено внаслідок обстрілу Красногорівки і Костянтинівки росіянами. Про це повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. За даними слідства, окупанти напередодні опівдні вдарили зі ствольної артилерії 152-го калібру по Красногорівці. Внаслідок цього загинули двоє чоловіків. Ще дві жінки та чоловік зазнали мінно-вибухових травм. Пізніше загарбники завдали авіаудару по Костянтинівці. Унаслідок вибухів були поранені троє чоловіків. У них перелами та рвані рани. Повідомляють, що усі постраждалі під час обстрілу перебували на вулиці. Окрім цього, пошкоджено торговельний об'єкт, багатоповерхові та приватні будинки і корпуси навчального закладу. Вона вже виїжджала подалі від обстрілів та повернулася, щоб доглянути побитий снарядами будинок. Але нині знову наважилася на евакуацію, бо прийдешня зима не обіцяє нічого доброго. Напередодні поліцейські Гуляйполя, де вже немає живого місця, вивезли з прифронтового містечка літню жінку. Однак там іще лишається чимало місцевих, які не хочуть кидати рідні домівки, навіть потрощені. Докладніше Андрій Почтів. Евакуаційний бус поліції прямує вуличками понівеченого Гуляйполя. Копи поспішають за нею. На порозі свого будинку 84-річна Таміла Іванівна. Нині вона їде в евакуацію. На Запоріжжя. Біля її будинку у землі стирчить нерозірваний реактивний снаряд росіян. Пані Таміла каже, чула, коли той прилетів, і тішиться, що не рвонув, бо певна її хату рознесло б. Так я у хаті ж була. Чую, десь бухнуло, думаю, ой, це десь близько, недалеко. Утром устаю, а воно в мене тут рядом. Пані Таміла розповідає, торік вже виїжджала в евакуацію, та якось біля її будинку знов гримнуло. Висадило вікна, потрощило дах, сусіди повідомили, і вона повернулася. І навіть пережила тут зиму. В хаті стекла повно, горобців повно, мишей повно, котів повно. І я це все, ну як, потрошку робила, заготовила дрова на зиму. Тут у Гуляйполі залишилося. По ночам б'ють дебело б'ють. Та й днем те саме, теж б'ють. Це пан Сергій, що, як і інші гуляйпільці, виживає під постійними обстрілами. Попри бомбардування, відсутність світла, води та газу, сам він, каже, їхати нікуди не воліє. Це моя домівка, я тут живу, що виживаю, як не. Це ж не світло, ні води, ні газу. Нічого. А пані Таміла твердить, наважилася їхати з рідної домівки, бо до прийдешньої зими не готова. Дров немає, топить немає чим. Копи допомагають старенькій з кількома пакунками речей та проводжають до буса. Ой, дякую. Очільник тутешнього райвідділку пан Олександр твердить, нині в Гуляйполі лишається ще чимало дорослих, та принаймні дітей вже усіх евакуювали. В місті з самому Гуляйполі на теперішній час перебуває близько 800-900 осіб. Ну, заїжджають, виїжджають, в середньому така кількість. Щодо дітей, всі повністю, сім'ї з дітьми евакуйовано. Пані Таміла перед дорогою зізнається, в неї крається серце, бо ж прожила в своєму будинку за 40 років. Утім, каже, сподівається повернутися. Як Всевишні здоров'я пошлють, то звичайно. Пан Сергій, який лишається, каже, має купу планів на майбутнє саме тут. Аби лише швидше наша перемога. Аби швидше прогнати з котів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Цієї ночі було гучно у російському Курську. Там лунали потужні вибухи. Місцева влада заявила про атаку дронів, через що працювала протиповітряна оборона. За словами губернатора Курської області, безпілотник скинув дві вибухівки на підстанцію.
Один із трансформаторів спалахнув, знеструмлено 5 населених пунктів та лікарню. Нагадаю, кілька днів тому російські телеграм-канали, пов'язані з авіацією, повідомляли про безпілотник, що атакував аеродром Халіно поблизу Курська. Пізніше ЗМІ з посиланням на джерела в українській розвідці поточнили, що втрат тоді зазнав 14-й гвардійський винищувальний авіаполк. Хотів встановлення тоталітарного режиму в Україні та молився за Росію на Закарпатті перед судом. Постане священник Української православної церкви Московського патріархату. Спільно із працівниками СБУ правоохоронці встановили у соціальних мережах. Настоятель поширював комуністичну символіку, спонукав до підтримки впровадження тоталітаризму в Україні, а також неприховано виправдовував російську агресію. Проросійські наративи у дописах підтвердила судова мистецтвознавча експертиза. А вдома та у храмі, де служив настоятель, було виявлено книги із молитвами за патріарха РПЦ Кирила Гундяєва та за спасіння країни-агресорки Росії. За це священнослужителю може загрожувати до 5 років за ґратами. Посилення української протиповітряної оборони перед зимою президент Володимир Зеленський обговорив із міністром Збройних сил Франції Себастьяном Лекорню, який напередодні із командою прибув до України з візитом. Сторони проаналізували ефективність уже наданої Францією зброї, такої як зенітно-ракетні комплекси «Самп-Ті», «Сао-Цезар» та далекобійні ракети «Скальп». А також поговорили про подальшу співпрацю, зокрема можливості організації спільного з Францією виробництва певних видів озброєння. Ми з міністрами вашими дуже конкретно переговорили, оперативно, щодо того, як французька промисловість може вам допомагати. Звичайно, ми будемо продовжувати цю роботу. Говорили, зокрема, і про посилення наших воїнів, і про загальну стратегію нашої перемоги в війні. Працюємо і над тим, щоб було спільне виробництво необхідної нам зброї, необхідної і Україні, і нашим партнерам. Пересадили захиснику рогівку ока та повернули здатність бачити. Львівські офтальмологи реабілітаційного центру «Незламня» виконали колосальну роботу, аби оборонець знову міг бачити. Торік військовий підірвався на міні, втративши зір і ногу. Нині він вже бачить, а згодом зможе і ходити, а найбільше мріє станцювати на донщиному весіллі. Більше про історію бійця розкаже Оксана Ясницька. Йшов за хлопцями, ступив зі стежки не туди, куди треба було. Ну і попав, вирізало мені кусок ноги, порізало ноги, ну і вибуховою хвилею розірвало рогівку. Олександр, 41, він родом із міста Володимир Волинської області. До початку повномасштабного вторгнення 4 роки служив за контрактом в АТО, а після 24 лютого його одразу мобілізували. Олександр був старшим стрільцем-снайпером. Воював на різних відтинках фронту, аж поки у грудні минулого року не отримав поранення на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тоді він вів свою групу на завдання та наступив на пелюстку. Сашка евакуювали до Харкова, де йому ампутували ногу і сказали, що він стрімко втрачає зір. Зробили мені КТ, зробили рентген і покликали офтальмолога, тому ми думали, що там осколок. Ну, але він прийшов, подивився, осколка нема, каже, це від вибухової хвилі, просто від удару лопнула повністю рогівка. Він мене вирапив в операційну, десь там з годину зшивав цю рогівку. На подальше лікування Олександра відправили до Львова. Тут почалися пошуки донора. Згодом виникли і перші труднощі. Окрім рогівки, у Сашка відшарувалася і сітківка. Спершу лікарі усунули відшарування, а тоді пересадили рогівку. Першим з етапів було висічення його мутної рогівки, використання так званого кератопротезу для того, щоб візуалізувати сітківку і мати можливість її прикласти назад. В кінці операції, другий етап, ми забрали кератопротез і пересадили йому донорську рогівку. Трансплантація пройшла успішно. Лікарі впевнені, Олександр зможе повноцінно бачити. Але для цього потрібен час. До операції він бачив лише світло. Нині ж вже розрізняє пальці на руках. Захисник каже, за весь цей час зрозумів, наскільки важливий для людини зір. Я розумію, що це не зразу буде. Це, воно може, зір буде поступово з'являтися. Якось так, з допомогою окуляр, з допомогою там, ну, лікарств, капель якісь. Ну, але надію, що... Ну, щоб хоч 50% бачити, це вже було плюс, я б дуже радий був би. Сітківка
відновлюється приблизно 3 місяці. Цей період в оці знаходиться силікон, який утримує на місці. Через 3 місяці силікон треба буде з ока видалити. Окрім операції з пересадки рогівки, Олександру також сформували культю, аби через місяць його запротезувати. Військовий мріє на своїх двох станцювати з донькою на її весіллі. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Російський агент, який шпигував за штабами Сил оборони на Харківщині та Буковині, отримав 15 років тюрми. Про це повідомили у Службі безпеки. Зазначається, що зловмисника затримали на гарячому під час прихованої фотофіксації військового об'єкта у Чернівцях у травні цього року. Ним виявився місцевий житель, який 2 роки тому переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету. Окупанти помітили чоловіка через його антиукраїнські публікації у забороненій соцмережі «Однокласники». Під час перебування у Харкові ворожий агент відслідковував дислокації українських блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав росіянам геолокації місцевих енергооб'єктів. Потім, за вказівкою свого куратора, повернувся до Чернівців, начебто відвідати родичів. Однак головною метою його поїздки було шпигування за обласним управлінням СБУ, прикордонним загоном та місцевим військоматом. Суд визнав винним зрадника за пособництво державі-агресорці та виправдовування збройної агресії Російської Федерації. Прикута до інвалідного візка жінка мріє лише про одне, аби хтось із рідних подбав про її дітей. Мати 2 дочок, харків'янка Дар'я, шукає брата та сестру, з якими її розлучили ще в дитинстві. Це нова історія проєкту СТБ «Таємниці ДНК», який зняли ще до початку Великої війни. Щемливі історії українців 1,5 року чекали своєї черги, аби вийти в ефір, і тепер їх покажуть на СТБ. Новий випуск дивіться уже цієї неділі о 22:00. Самотужки вона не може навіть просто вийти на двір. 8-й рік Дар'я пересувається лише ось так, у візку. Слід жахливої автотрощі. Ми з друзями зібралися поїхати погуляти. Ми з друзями домовилися поїхати погуляти. Мені ще діти казали: «Мам, може ти не будеш?» Та я ненадовго. Ненадовго не вийшло. Швидка мене доправила у невідкладну допомогу міста Харкова. Водій, який підвозив жінку додому, не впорався з керуванням і врізався в стовп. Після трагедії він лишився безкарним і просто зник. А Дар'я, в минулому продавчиня, яка самотужки виховувала 2 дітей, тепер живе під наглядом медсестер. От у нас є кнопка визова. Якщо щось їй треба, вона позове або позвонить, ми до неї підходимо. Не маючи рідних та нікого, хто би міг подбати про її дочок, Тетянку та Надійку, мати змушена була віддати їх під опіку. Зізванюється, списуємося. Телефонуємо, списуємося. Це дає сил жити далі. Я їх дуже сильно люблю. Це мої 2 сердечка. Жінка мріє, аби в донечок з'явилася підтримка, а в неї самої близька душа, тож хоче відшукати своїх рідних з Херсонщини, брата і сестру, з якими її розлучили ще в дитинстві. Я теж не пам'ятаю лице своєї матері. Я навіть не пам'ятаю обличчя своєї матері. Вона вела аморальний спосіб життя. Відповідальності у неї не було жодної. Мене забрав від мами її рідний батько. Ця дівчина дуже вразила нас своїм таким внутрішнім стержнем. Допомогти Дар'ї взялася команда проєкту «Таємниці ДНК» телеканалу СТБ. Розслідування і зйомки проводили ще до повномасштабного вторгнення. Ми знімали в передчутті війни. Всі розуміли, що є тривога, є нагнітання. Звертаюся на передачу «Таємниці ДНК», щоб знайти своїх братика та сестричку, бо це для мене дуже важливо. Увагу команди приверне Іван Згенічиська. Після народження матір покинула його хворого у пологовому. Я нічого не знаю про свою біологічну маму, хто в мене є, рідна сім'я. Я не знаю, хто мене іще. Я не в курсі, є ли в мене браття, сестра, без поняття. Я зразу скажу, що готуйте носовички, тому що це буде дуже, дуже щиро. Чи підтвердиться родинний зв'язок Івана та Дар'ї? Куди поділася її сестра? І чий візит стане несподіванкою для всіх? Ніше серце випригне правда. Це про любов і надію. Мої салфетки де? Історія прикутої до візка матері 1,5 року чекала, аби побачити світ. Дивіться новий випуск «Таємниць ДНК» уже цієї неділі о 22:00 на телеканалі СТБ.
Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, Дмитро Кобзар. Програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини. Це усі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, а марафон триває.